У Дніпрі на передноворічних базарах ціна за одну ялинку коливається від 200 до 1000 гривень. А Сергій Осипенко, місцевий підприємець, роздає їх безкоштовно. Містяни дивуються, раз у раз питають, чи насправді можуть взяти новорічне дерево без грошей, адже давно не бачили, щоб задарма щось віддавали. Ми, звісно, не вірили, ми йшли, думаємо, ну, спросимо, мало ли, а вдруг вийде. Вийшло, дуже довольна, тепер будемо готуватися до Нового року, ігрушки, украшення. А так ми вже кілька років не ставили ялинку. Соціальними ялинки стали ще 3 роки тому. Наприкінці 2018-го, напередодні Нового року, Сергій не встиг їх всі продати, тож вирішив подарувати. А цьогоріч вже спеціально закупив цілу вантажівку зелених красунь. Представляєте у людей, скільки емоцій, коли їм щось. Вони всі не вірили для того, що от безплатно. Правда? От спрашували. І просто желали здоров'я. Отримати ялинку безкоштовно можуть не всі, тільки люди з інвалідністю, літні та багатодітні. Потрібно показати документ, який це підтверджує, та вибрати зелене дерево. Якщо посвідчення не при собі, тут повірять на слово. Ми самі переселенці з Донецька, і на самом деле ялинки не дешеві. Тому ми планували веточку купити, але в цьому році у нас буде ціла ялинка настояща. Для нас, пенсіонерів і інвалідів, як говориться, очень полезно. У Дніпрі пунктів безкоштовної роздачі ялинок 2. На Перемозі 5 та на підстанції. Великі хвойні на продаж, а усі, що до метра з завишки, прямують до осель городян на безоплатній основі. Вчора було дуже багато людей, більше десь 400 чоловік. Ну, була дуже велика гора, тут під самий верх все тут засипано було, практично все розібрали. Щоб подарувати містянам новорічне диво, Сергій витратив 15 тисяч гривень, 13 на логістику, адже ялинки прибули із Рівненської області, та 2 на доставку до точок роздачі у Дніпрі. Власним прикладом чоловік запрошує і інших підприємців міста долучатися до новорічної магії та дарувати оточуючим лише позитивні емоції. Ганна Вернігорова, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.